Я хотів би подякувати пану маршалку за участь в нашому форумі, що надало йому набагато більш ширшого простору для обговорення. Ми змогли проговорити і міждержавну співпрацю, зокрема, дуже конкретні плани щодо покращення модернізації і створення інфраструктури між Польщею і Україною. Нові митні переходи, залізничні з'єднання, з'єднання автобамів, але також ми багато часу віддали для переговорів щодо міждержавної співпраці в ширшому регіональному вимірі, в якому ми проговорили і наші перспективи співпраці, міждержавній співпраці Європа-Карпат, також про залучення і участь України в дискусії і в форумах Вишеградської четвірки, де з 1 липня Польща починає головувати, але також продовжили дискусію щодо більш широкої співпраці міжмор'я, Балтійського, Чорного, Адріатичного моря і пошук можливих форм і можливого ґрунту для цієї співпраці. Пан маршалок дав цілий ряд дуже цікавих і важливих ініціатив. І щодо більш інтенсивних відносин в плані надання безвізового режиму для України. І в питанні пришвидшення нашого шляху до вступу і членства в Євросоюзі. Але також і формату участі України, можливо, як спостерігача, в форматі Вишеградської четвірки. А також цілий ряд дуже конкретних пропозицій, власне, які стосуються цієї співпраці. Як взаємне стажування депутатів, обмін делегаціями молодих людей. Але також ми обговорили і, звичайно, не могли не зачепити історичної дискусії, яка сьогодні триває. Я переконаний, що ми знайшли спільне глибоке розуміння того, що повинні шукати порозуміння в складних сторінках нашої історії і чути один одного, і виявили велике бажання в продовженні історичної дискусії, але також робити усе можливе, щоб історичні аспекти не перешкоджали побудові наших великих планів на майбутнє.